Вітаю в прямому ефірі новини на Суспільному. Про життя одеського регіону розкажуть наші кореспонденти та я, ведуча Ксенія Процепова. Сьогодні інспектори з паркування проведуть перевірку в центрі міста. Вони разом з правоохоронцями перевірятимуть водіїв на дотримання правил дорожнього руху та дотримання норм при паркуванні автомобіля. Нагадаємо, з 26 серпня інспектори з паркування почали штрафувати за стоянку або зупинку автомобіля в забороненому місці. Про це повідомив директор департаменту транспорту та зв'язку Одеської міської ради Олександр Ілько. Ми набрали перших інспекторів, ми провели серйозну роботу вместе з органами національної поліції, ми отримали доступ к системе НАИС, позволяющая определять собственника транспортных средств. Мы понимаем, что для города ни 3, ни 6, ни 9 инспекторов это недостаточно, но поэтому мы планируем на следующий год набрать от 30 до 50 инспекторов. Почему мы не набрали раньше, я уже объяснял, потому что не было смысла просто платить людям заработную плату, при том, что у них не было бы ни полномочий, ни техники, ничего. Наші кореспонденти будуть присутні під час перевірки. Подробиці дивіться у наступному випуску. Пораненим під час пожежі в готелі «Токіо Стар» виплатять компенсацію наступного тижня. Про це нашим кореспондентам повідомила директорка Департаменту соціальної та сімейної політики Одеської облдержадміністрації Лілія Коваленко. За її словами, відповідне розпорядження департамент отримав вчора і з сьогоднішнього дня займатиметься збором документів. Всі ці люди були повідомлені особисто про перелік документів, куди, коли їм надати ці документи. Для того, щоб отримати компенсацію, постраждалі повинні нам надати заяву на моє ім'я, копія паспорта, копія фото, згода на обробку персональних даних та про то медицинського характеру, що ця пожежа завдала їм шкоди. Близько першої години 30 хвилин в готелі «Токіо Стар» на водопровідній 1А сталася пожежа. Горіло 10 номерів на площі 200 квадратних метрів. Внаслідок пожежі загинуло 9 людей, 10 отримали травми та були доставлені до медичних закладів. Прокуратура Одеської області затримала фактичного власника готелю Вадима Чорного. Його підозрюють у порушенні встановлених законодавства вимог пожежної безпеки, що спричинило загибель людей. Правоохоронці відкрили кримінальне провадження за статтею 270 Кримінального кодексу. Порушення правил пожежної безпеки, що призвело до загибелі людей. Наразі тривають слідчі дії. В Одесі реалізують проєкт «Вуличний простір для дітей», в рамках якого в парку Шевченка створять сучасний дитячий майданчик. Про це повідомив виконуючий обов'язки директора комунального підприємства «Парки Одеси» Ігор Чалидзе. За його словами, новий дитячий майданчик відповідатиме усім вимогам урбаністики та дизайн середовища парка. Мы находимся с вами на месте бывшей детской площадки в парке Шевченко, расположенной между детской аллеей парка и зеленым театром. В данное время эта площадка на сегодняшний день демонтирована в связи с тем, что происходит замена бывшей старой детской площадки. Эта площадка прошла апробацию, она имеет лицензию по безопасности. Будет построена современная детская площадка, которая, когда вы увидите, вот одесситы, все, короче, забудут, что здесь была эта старая, все будут радоваться, что это новое. Но на сегодняшний день люди почему-то, которые здесь рядом находятся, они считают, что здесь идет какое-то строительство, как у нас всегда это обычно бывает. В погоне за сенсацией. Никакого строительства здесь не будет. І наостанок про погоду. Сьогодні по Одесі та області очікується сонячна погода без опадів. Про це повідомляє гідрометцентр Чорного та Азовського морів. Вітер північно-західний 9-14 метрів на секунду. Температура повітря по місту Одеса в день 27-29 градусів з позначкою плюс. По Одеській області 23-25 градусів вище нуля. Температура морської води 21 градус. Вологість повітря в день в районі 40%. Схід сонця о 6:00, захід о 20:00. І наразі це всі новини. Побачимось у наступних випусках, а я передаю слово своїм колегам із редакції «Ранок».